Актуальна рубрика «Маєш знати, як зігрітися». В останній програмі з циклу розкажемо про народні методи зігрівання. Їх наша Анна Камінєва перевірила на собі. Теплі поради від неї далі. Є шанс перевірити метод, який нам рекомендував Сергій. Це грілки, устілки для ніг. Зараз їх треба потрусити трохи. І спробую покласти у черевик. О, реально стало тепло, гріє. Отож, скажу я вам, такий туристичний лайфхак дійсно працює. Можна взяти на замітку. Ноги були в теплі усі 5 годин моїх прогулянок морозним Києвом. Утім, є одне але. Такі устілки одноразові, коштують 80 гривень. Ну і, чесно кажучи, це не усім по кишені. Тож, час настав поговорити про народні методи зігрівання. Про деякі з них ми вже згадували в минулих програмах, як от про гумові грілки або пляшки з теплою водою. То як іще можна зігрітися? Безкоштовно і за гроші. Що краще їсти та пити? Про все по порядку. Вода не те, що холодна, вона крижана. На дворі мінус, і ще й сніг іде, але така погода не стає на заваді загартованим українцям, і вони купаються в такій воді. От у моржів і розпитаємо, які є у них секрети зігрівання. Движення діло, да. Так що, ну, пробіжечку можу ще зробити, пробіжку. Просто дуже довго займаюся, вже давно. Вот. І тому привык уже. Вот. Перед, если я снежок, снежком растираюсь перед купанием. Потом еще могу растереться снежком. А так потом чайком попил, похитил, хорошо позавтракать или пообедать. И вот есть секрет. Отож, перший безкоштовний спосіб зігрітися – рухатися. 30 років ми кожний вівторок, кожен четвер і кожну суботу приходимо, бо яка погода, сніг, дощ, і наоборот, нас ще більше нас спонукає робити цю руханку. І робимо активну руханку цілу годину, як дощик іде. То ми десь шукаємо, де можна, чи під мостиком, чи тут. Ну, у нас такого приміщення нема свого. Після руханки ми окунаємося в холодну воду. Запрошую на руханку. Добре, піду на руханку, але купатися, напевно, не буду. Шапка теж зігріває. І так цілу годину. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Після такої активної руханки я дійсно зігрілася, стало тепло, але в воду зайти я таки не наважуся. А вправи запам'ятаю, щоб потім зігріватися. Після окунання обов'язково чаювання. Секрет зігріваючого чаю – трави зігріваючі, м'ята, щоб заспокійливі такі, щоб вона після рухинки трошечки це. Звіробій, імбир, звичайно, шипшина, калина, горобина. Тобто всі такі оздоровлюючі її з медом. Отож, якщо холодно, рухаємося. Навіть якщо ви на зупинці, не стійте, тупотіть ногами. Ще є метод напружити все тіло. Пальці на ногах піджати, кулачки, напружити ноги, руки, прес, протриматись так секунд 5 і потім різко розслабитися. Спробуйте, можливо, такий метод вам підійде. Ще покажу вам, що купила в аптеці. Як мені сказали, тут все, що може зігріти. Тут у нас мазь на травах, борсуковий жир, спирт, гірчичники і перцевий пластир. Найдорожче з усього цього – це борсуковий жир. Така пляшечка мені обійшлася в 120 гривень, мазь – 100, все решта – до 30 гривень. Отож, зараз трішки поекспериментуємо. На одну руку я прикріплю перцевий пластир, а на іншу – гірчичник. Думала спочатку обрати для перевірки борсуковий жир, але там такий запах, що я до кінця експерименту не витримую. Отож, поки перевіряю це на собі, послухаємо експерта, як діють ці засоби і чи діють взагалі. Мені нагадує дитинство, коли мастили на всім, чим
І банки ставили, і гірчичники. Зараз все це відмінили. Їх вже в медицині не використовують. Ні гірчичники, ніякі там розтирки. Це вже вважається плацебо. Тобто без ефекту, або такий, знаєте, ну, ефект більш психологічний. Тобто відволікаючи. Принцип такий, що треба пожвавити кровообіг, тобто його прискорити. І от що фізичні вправи, що там розтирання, вони це роблять. Тільки, ну, скажімо, фізичні вправи більш так фундаментально і глибоко покращують кровообіг. А при розтиранні це місцеве буде. Якщо брати мазі на основі різних жирів, да, неважливо навіть ну, для зігрівання які, будь-які вони будуть мати цей ефект, да, тому що така плівочка створюється, да, і людина ще себе розтирає. От, так зручніше себе розтирати, ніж на суху. І покращується мікроциркуляція в цій ділянці. Ну, наприклад, 96% спирт не рекомендується на шкіру, тому що це може викликати опіки. А от перцеві пластири? Ну, ці подразнюючі речовини можуть бути алергенами або просто алергічно зайву реакцію викликати. Гірчичник, він викликає подразнення шкіри і туди притікає більше крові, тобто покращується місцевий кровообіг. І людина відчуває зігрівання, так. Тобто це від подразнення шкіри. Ну, це... А що, всьому зігріться, треба всьому намаститися, чи як? Ні, чи може це бути шкідливо? Шкідливо, безумовно. Це ми викликаємо таке місцеве запалення гірчицею. От вона подразнює рецептори. Тобто це ну, подразнення, а подразнення – це не дуже добре. Тобто, тому, особливо, якщо це буде на великій ділянці, ну, це навантаження на імунну систему, на психіку людини. Якщо вже є пошкоджені судини з тромбофлебітом, наприклад, ноги, да, там якимось порушенням вен, то тут треба обережно, не можна на цій ділянці ці використовувати ці зігріваючі засоби. Тобто, ні пластирі, ні гірчичники, нічого. Ні. Ну і радити з лікарем, що робити, як робити. Отож, протримала я пластир і гірчичник 10 хвилин. Тепло є, але шкіра трошки підпікає. Як на мене, це метод для форс-мажору, і особисто я такими штуками не користуватимуся. А тепер до смачненького. Їжа та напої. Зразу кажу, є порада. На вулицю мороз, краще голодним не виходити, швидше замерзнете. А їсти краще щось тепле і калорійне. Приклад там північних народів, да, вони... вживають, от, особливо в такі суворі періоди, багато м'яса і жиру. І ну, перші страви вони просто швидше зігрівають. Тобто щодо їжі, от, наш традиційний український борщ, хліб з салом і можна зігріватися. Так, да, борщ да, універсальний в цьому відношенні. А от алкоголь – це міф чи правда? Це не дає того... Ну, природнього ефекту. Тобто, тимчасово дійсно відчуття таке є. А через що це відбувається? Ну, через те, що все ж таки алкоголь розширює судини. І швидко втрачається тепло. От чому не рекомендують зігріватися алкоголем? Тому що швидко втрачається, і після цього ефекту алкоголь швидко засвоюється. Отож, якщо напої, то лише безалкогольні. Підійде навіть звичайна тепла вода. Але ефект можна підсилити, додавши так звані теплі спеції. Це імбир, гвоздика, куркума, кардамон, перець, кориця, аніс, мускатний горіх. Усі вони в основному поліпшують травлення чи кровообіг, але є протипоказання, тому будьте з цим обережні. Ну, а зараз з цими спеціями готуватимемо традиційний індійський зігріваючий напій – чай масала. Рецепти різняться, але в основі чай і молоко ми вже в чайнику закип'ятили в рівних пропорціях воду і молоко, зробили менший вогонь. Тут в мене в фільтр-пакеті 4 чайні ложки чорного чаю без домішок. В інший пакет насипаємо наші спеції. В пакетах зручніше, щоб не проціджувати. Беремо одну паличку кориці, одну зірочку аніса, далі 5 зерен кардамону, 2, 3, 4, 5, 3 горошини перцю і 2 гвоздики.
можна більше, але тоді буде більш насичений аромат. І оце все зараз будемо занурювати в наш чайник. Сюди додаємо пів чайної ложки сухого імбиря. Мед хто як любить. Проварити треба 2-3 хвилини і потім, щоб настоялось, ще 5 хвилин. Зараз будемо пробувати. Це смачно. Хороший варіант для зимових холодних вечорів. Ну, а як на мене, найкращий народний метод зігрітися – це обійми. Обіймайте своїх рідних і нехай вам завжди буде тепло.